зіткнемося, на небо дивився. Дивився на небо, бо мріяв стати льотчиком, як і більшість хлопчиків. В дитинстві, кожен хлопчик хоче бути льотчиком. Так само Ярослав з маленьких років. Він хотів літати, хотів бути льотчиком. Не військовим таким, простим льотчиком. Я дуже хотів літати. Ну так, як вже інститути ці училища анулірували. Тоді у нього так в старших класах вже виникла така вже потяга до військового. Щось до техніки, до іменно літати. Ярослав Костишин – військовослужбовець, майор мобілізаційного відділу військової частини А-3013. З вересня 2014 року чоловік перебував у зоні проведення антитерористичної операції у зведеному загоні повітряних сил «Дика качка». Загинув 27 жовтня 2014 року від осколкового поранення під час обстрілу в районі Донецького аеропорту поблизу Авдіївки. Народився Ярослав Костишин у Івано-Франківську. Зростав творчою дитиною, розповідає матір Марія Миколаївна. Любив малювати. Згодом це захоплення передалось і його донькам. Він дуже любив малювати, всякі малював ті самольотики постійно. Така в нього була. Він навчався в художній школі? Чи він... Ні, він сам. Він так деталізовано це все робив. Такі в нього інженерні були такі навички, такі конструкторські. Що він все це приділяв, де має сидіти там пілот, де штурм, це все так малював. Так. А після закінчення школи вирішив, спробує себе у військовому вищому навчальному закладі. Він поступив у Харківський інститут імені Кожедуба. Це... там була дуже велика набір там на одне місце, то він пройшов на льотчика-істрибітеля, а на вертольотчика. Каже, мам, що робити? Я кажу, йти. Каже, я там по рейтингу четвертий. А там, де на цих істребітелів, то він був там якось передостанній. Він каже, краще. Я кажу, давай, це теж. Так він став вчитися. 4 курси в Харківському інституті льотчиків. Потім розформували цей інститут і предложили вибір, куди. Він вибрав ближче додому, до Львова. Згодом чоловік переїхав до Хмельниччини через кохання. Нас познайомила моя подруга, з якою ми разом вчилися. Все звичайно, банально. Вирішила, в неї чоловік був військовий, а це був його друг. І так, вирішила познайомити мене. Вони були одружені, і от він вирішив познайомити свого друга, а вона свою подружку. Нічого. Надзвичайно. А далі весілля, щасливе подружнє життя, улюблена справа та двійко діток. Усе, як у звичайній українській родині. Він добрий друг, гарний батько, чудовий чоловік, надзвичайний військовий, який віддавався своїй професії повністю. Він мав величезне почуття гумору, завжди навколо нього всі... Купа людей, там, де він, там завжди всі навколо нього крутились. Він настільки компанійський, в нього багато друзів, з усіма спілкувався. І от в таких якихось ситуаціях він завжди виходив з критичних ситуацій з поспішкою. Та доля втрутилась у розмірене життя родини Костишин. На сході країни розпочалась антитерористична операція. Про те, що Ярослав невдовзі відправиться на Донбас, дружина Світлана здогадувалась. Ми заходимо в якийсь магазин, він там дивиться на спальні мішки, то шенс на щось таке, то мені те потрібно, то те, то якийсь фонарик. Я не думала, що це буде... Я, в принципі, знала, що рано чи пізно він все одно туди поїде. Але я не думала, що це так швидко. Ми були у відпустці, ми тільки от приїхали з відпустки, він пішов на службу десь там тиждень, можливо, трошечки більше він побув. А потім один день він заїхав до мене на роботу, і це був обід. Я щось запитала, чого ти так рано з роботи? Він каже, я їду.
Я кажу, куди? Туди. От все, що він сказав, і все. І на слідуючий день зранку він зібрався і вже поїхав. Та Ярослав Костишин бував на сході майже від початку АТО. Вони возили вантажі, і от він часто їздив туди, як там старші машини, коли відправлялись ці вантажі, боєприпаси і все. Він все це бачив на там, ну я не буду говорити, де він їздив. Ну він просто їздив, і це було ще починаючи з весни, десь, напевно, що з кінця весни, от він постійно їздив в командировки і возив оці вантажі. Мати військового Марія Миколаївна розповідає, син ніколи не казав, де знаходиться. Рідні могли тільки здогадуватись про місце перебування Ярослава. Кожен день ми спілкувалися, але він не говорив, куди він їде. Їду, мам, їду. Я вже так, знаєте, розвертаю ту карту в комп'ютері. Куди ти їдеш? Вище Дніпра, Дніпропетровська, де ти? В Донецьку, туди-сюди. Трошки нижче, трошки вище. І я так, знаєте, ми толком не знали, куди він поїхав. Ярослав загинув 27 жовтня 2014 року від осколкового поранення під час обстрілу в районі Донецького аеропорту поблизу Авдіївки. Так мені розказували, потім він зайшов, там у них був такий ангар. І він в тому місці він був один, більше поряд нікого не було. І почався обстріл. Це був перший снаряд, яким його поранив. Ніхто не телефонував, ніхто не повідомляв. Це якось було так. Я була в ванні, і просто мені постукали, сказали, щоб я терміново виходила. І побачила, це була спочатку, хто зайшов, моя подруга Кума. Її чоловік так само військовий, і вони теж дружили деякий час. І от вона тільки подивилась на мене, сказала Ярик і почала плакати. Ну, я все зрозуміла. Похований Ярослав у селі Томашівка Ярмолинецького району. Він був одним з найкращих і з найяскравіших патріотів нашої країни. Коли розпочалася війна, яка називають АТО, з 1 березня 2014 року наша частина почала відправляти транспорта в різні військові частини по всій території України. І Ярослав Мирославович один з перших просився бути начальником варти. Коли він був начальником варти, ні один автомобіль не виїхав без державного прапора України. Коли він проводив розвод добового наряду в частині, він ніколи не говорив «Здравствуйте, товариші», а говорив «Слава Україні». Ми всі пам'ятаємо Ярика. Я вважаю, більше людину, любящого Україну, я в своїй житті не зустрічав. Даже на фронте, когда все говорят по-русски, или на русском языке практически, все команды отдаются и получаются. Один Ярослав никогда не говорил на русском языке. Мы помним, как Ярослав рассказывал, что в его селе только два флага – над сельрадою и над его домом. После смерти чоловіка Світлана роздумувала над тим, аби долучитись до війська. Думка була, звичайно, і є до цього часу. Що зупиняє? Що зупиняє? Діти. Я просто не маю права, я думаю, їх залишити. Тому що я бачу, як вони тепер хвилюються за мене, переживають, якщо я десь вони отак от. Тому що вони вже втратили тата. Я, напевно, дуже сильно бояться ще втратити маму. То якщо мене десь немає, вони отак от зразу дзвонять, де ти, і коли я приходжу, за мене цепляються, тому що вони мені нічого не говорять, але я знаю, що вони дуже бояться мене втратити. Ярослава Костишина нагородили орденом за мужність 3-го ступеня та відзнакою за оборону Донецького аеропорту посмертно. У військового залишилась дружина та двоє доньок.